Кліщі, комарі та павуки – всілякі паразити буквально атакують любителів відпочити у лісі. Такі результати спостережень оприлюднюють знавці лісу. Особливо багато цього року кліщів. Спеціалісти впевнені – все через майже тропічний клімат, який утворився на Харківщині останніми роками. Гуляти у лісі та не натрапити на маленького вампіра майже неможливо, адже цей хижак ховається у хащах висотою до 1,5 метра. Єдина можливість не стати його жертвою – це заховатися на дереві. З дерева кліщі не падають, спростовують міфи знавці лісу, а ось у траві їх просто купа. В зоні ризику в першу чергу дітлахи. Мама 4-річного Іванчика згадує, кровопивця одного разу вже травмував її синочка. Кліщей ми дуже боїмося, тому що вони переносчики енцефаліту. Ми просто стараємося слідити і кожен вечір його осматривати на предмет кліщей. Енцефаліту смертельно небезпечного для людини в Україні немає, кажуть спеціалісти. Однак укуси кліщів небезпечні для домашніх тварин та можуть призвести до фатальних наслідків. Кровососущее насекомое, вот. Опасность его состоит в том, что он переносит эти инфекции, и в частности пироплазмоз. Людині ж кліщі можуть додати купу інших хвороб, досить неприємних, кажуть лікарі. Минулого року на лаймбореліоз, хворобу, про яку ще 3 роки тому на Харківщині нічого не знали, хворіло близько 100 людей, кажуть паразитологи. Така велика кількість постраждалих, можливо, через те, що люди занадто пізно звертаються про допомогу, адже не підозрюють, що були укушені кліщем. Чоловік після посещення лісу, лісопаркової зони, через какой-то период определенные симптомы у себя обнаруживает, но факт присасывания клеща не отмечает. В таком случае можно подразумевать, скажем, вероятность высока того, что он просто не заметил укуса клеща. Ведь личиночная стадия, личинка, она очень маленькая, как маковое зернышко. Но она уже является носителем возбудителя той или иной инфекции. С момента попадания клеща на людину и до момента всмоктывания в шкиру может пройти несколько годин, кажут специалисты. Тож важливо постоянно оглядати себе та товариша та не допускати єднання паразита с телом людини. Якщо ж це все ж таки трапилось, витягти його повинен лікар та потім відправити в лабораторію. Якщо ж медпункту неподалік немає, видалити шкідника потрібно власноруч. Кілька методів излечення, вплоть до того, що ніточку, як ласо, набрасується між хватком кліща і кожей человека и затягивается как лосо и извлекается. Можно пальцами обернутыми в марлечку или в носовой платочек тихонечко за него взяться и расшатывая стороны сторону попытаться его извлечь, чтобы хоботок не остался внутри кожи. А ось заливати олією, щоб примусити кліща самому лишити тіло, не варто. Паразит може ще глибше заборитися, застерігає лікар. Кліщі – не єдина лісова істота, яка може нашкодити людині. Останнім часом нерідким гостем на Харківщині став тарантул – павук зі смертельним ядом, кажуть паразитологи. Викликати нездужання може й сколопендра. Їх останнім часом в регіоні розвелося чимало. До того, щодня на кафедру звертається 2-3 людини хворих на дірофіляріоз. Після укусу комарів в тілі людини починає жити така собі ниточка, схожа на черв'яка. Діагностувати та позбутися цієї зарази дуже складно, кажуть лікарі. Вберегтися від паразитів все ж таки можна, запевняють спеціалісти. Ідучи до лісу, потрібно надівати закритий одяг, капюшон, чоботи, бризатися спеціальними приємами та обов'язково оглядати один одного після прогулянки. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, агентство «Тельвінія новості».